Дивіться, мені здається, що більшість народу вже побачивши, що 3-4-5 точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Це про США? Я про США і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку. Якщо ви просто згадаєте, як це було навесні, то більшість сигналів, там дійсно була ескалація, це перше, тобто це було незвично, це було за допомогою закритих каналів зв'язку через передачу розвідданих, тобто це було більш суворо виглядало, чесно кажучи, бо розвідка показувала скупчення військ, скупчення, і це в ЗМІ не дуже активно просувалось взагалі, да, потім декілька там статей з'явилось, а перші два тижні, коли це дійсно траплялося, це було, ну, суто військова комунікація. І це правильно, ну, якщо б так було. А зараз навіть такого немає, зараз все, що ми дізнаємось, до того, як розвіддані взагалі приходять, вони вже в Нью-Йорк Таймс, чи в Економіст, чи в CNN десь вже оприлюднені. Тому мені здається, що це якась, в першу чергу, інформаційна операція, а не військова.